Добрий день, українці! Триває 233-та доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Сьогодні важливе свято – День захисників та захисниць України. День героїв, яких поважає уся країна і про подвиги яких чули у всьому світі. Вітаю усіх, хто боронить Україну, і пам'ятаємо усіх, хто віддав життя за країну. Завдяки вам вже звільнено 1620 населених пунктів від російських загарбників. Цього тижня для російських військових головною мішенню стали об'єкти критичної інфраструктури та мирні українці, які гинуть та страждають від російського терору. За останні дні російські снаряди пошкодили низку об'єктів енергопостачання, що призвело до перебоїв зі світлом. Пошкоджень зазнала енергетична інфраструктура в наступних областях – Вінницька, Дніпропетровська, Житомирська, Івано-Франківська. Також були зафіксовані перебої постачання в Тернопільській, Київській, Львівській, Полтавській, Сумській, Харківській, Хмельницькій областях та Києві. Навіть попри повторні обстріли об'єктів енергопостачання, профільним службам вдається оперативно їх відновлювати та ремонтувати. Станом на зараз електропостачання є у всіх регіонах. У разі перенавантаження в роботі електросистем може застосовуватися обмеження електроенергії. Тому закликаємо до розумного споживання електроенергії та тепла. Це не означає не вмикати світло та електроприлади увесь день, але просимо ставитися до електроспоживання розсудливо вранці з 8 до 11 години і ввечері з 17 до 23. Повертаємо світло і на деокуповані території. Був із робочою поїздкою в Ізюмі, де разом із головою Харківської обласної військової адміністрації оглянули об'єкти житлової та критичної інфраструктури. В райцентрі розпочали запуск електроенергії для 10 тисяч споживачів і далі потужності лише нарощуватиму. Світло тепер є і на Ізюмському хлібзаводі. Це дозволить забезпечити виробництво українського хліба та забезпечити роботою 1500 людей. Одразу після подачі світла в Ізюмі запрацювало відділення Укрпошти, де люди вже отримують пенсії. Також майже повністю відновлено живлення у Балаклії. 15 тисяч споживачів вже зі світлом. В Куп'янську світло вже є у 4 тисяч мешканців. Через наслідки бойових дій без світла на деокупованій Харківщині ще залишається понад 116 тисяч абонентів. Про проблему відомо, відповідні служби працюють над якнайшвидшим її вирішенням. Окремо зупинюсь на проведеній роботі в деокупованих населених пунктах Херсонщини. В області вже деокуповано 75 населених пунктів. Поступово, і де це можливо, залучаються поліцейські для проведення заходів із відновлення правопорядку та безпеки звільнених міст та селищ. Також триває робота з документування воєнних злочинів. Усього з початку деокупації населених пунктів Херсонщини вже задокументовано 121 воєнний злочин. Гуманітарну допомогу отримали в Новоолександрівській територіальній громаді, доставлено продуктові набори в села Золота Балка, Михайлівка, Гаврилівка, Новоолександрівка, Біляєвка, Українка, Петропалівка, Червоне, а також у села Новоронцовської та Високопільської територіальних громад. Також на Херсонщині розпочато роботу трьох відділень нової пошти у Високопіллі, Великій Олександрівці та Архангельському. Тривають заходи із відновлення систем життєзабезпечення та мобільного зв'язку. Спроби російських військових створити гуманітарну катастрофу в Україні призводять також і до масових пошкоджень цивільних об'єктів. Низка областей перебуває під постійними обстрілами. На Миколаївщині станом на зараз внаслідок обстрілів пошкоджено 4790 приватних будинків, 1099 багатоповерхівок, 1788 об'єктів ЖКГ, 118 шкіл, 98 закладів охорони здоров'я, 54 адміністративні будівлі, 20 закладів вищої освіти. Навіть попри підлі атаки вдається відновлюватися. В області вже відновлено 1804 об'єкти. Це і багатоповерхівки, приватні будинки, а також дороги і об'єкти ЖКГ. Запорізька область. Зруйновано 1673 приватні будинки, 242 багатоповерхівки,
2326 об'єктів ЖКГ, 97 закладів культури, 77 шкіл, 38 закладів охорони здоров'я. Станом на зараз відновлено 1147 об'єктів. Роботи тривають. Відновлення Сумщини. В області вже відновили 1024 об'єкти. 533 приватні будинки, 161 багатоповерхівка, 39 об'єктів ЖКГ, 16 адмінбудівель. Всього на Сумщині було зруйновано 3731 об'єкт. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці. І ми переможемо.